Ну і вже скоро на головну команду країни чекає перший товариський поєдинок. І Михайло Фоменко от під час, напевно, весняної частини буде дуже ретельно стежити за потенційними збірниками. І вже у травні представить заявку із 23 гравців. Ну, знаєте, так ретельно за потенційними збірниками стежить і про футбол. І ми хочемо представити вам декілька молодих футболістів, які, на нашу думку, мають всі шанси поїхати на чемпіонат Європи. Проте для цього їм потрібно всю весняну частину дуже тяжко працювати і гучно про себе заявити. Іван Петряк – вже 2 роки поспіль найкращий молодий футболіст України, згідно з опитуванням експертів. 53 матчі у чемпіонаті – чимало для 21-річного хлопця. Але Петряк бере не кількістю, а якістю. Якістю роботи з м'ячем, а рухом без нього та своєчасними відкриваннями. На його позиції у збірні виступають 2 титани – Ярмоленко та Коноплянка. Втім, уже тривалий час обидві наші зірки не мають гідної конкуренції. Футболіст, який є в будущем, дуже технічний, дуже швидкий. Я вважаю, що он ще має вирости і допомогти будущій збірній України, тому таких футболістів мало на Україні. Іще сезон тому Петряка сприймали як дублера Хомчиновського. А вийшло так, що переїзд Хомчиновського до Іспанії виявився безболісним. Хто зна, можливо, таке ж вривання йому під силу і в збірній. 1,5 роки тому так само стрімко гравцем основи Дніпра став Валерій Лучкевич. У сезоні 14-15 тоді ще 18-річний футболіст зіграв 45 матчів. Це чемпіонат, кубок, Ліга Європи та виступи у 3 різних за віком молодіжних збірних. Пильна увага супроводжувала Лучкевича аж до фіналу Ліги Європи. Він виявився психологічно стійким, що дуже важливо для збірної. Цього року Лучкевич не настільки стабільний. Головна причина – фізична і моральна втома молодого гравця після потужного сезону. Більшість матчів у Дніпрі виходить на позиції правого півзахисника. Однак має досвід гри і у захисті. Молодіжних збірних його часто використовували правим і навіть лівим оборонцем. Удари не сильно, якщо чесно. Більше я тренірую та передачі. Передачі з фланга, лінії. Тобто те, що моя первоначальна обов'язність – це подачі на подачу, ну, точні. Тобто, те, що мені першочергово необхідно, то я перше і тренірую. Суттєвого підсилення у збірні потребує і позиція під нападником. За час відбору Фоменко використовував там і Гармаша, і Сидорчука, і навіть Ротаня з Рибалкою, які у своїх клубах виконують інші функції. Альтернативою є 23-річний динамівець Віталій Буяльський. За ним уже 3 повноцінні сезони в прем'єр-лізі. 2 у «Динамо», 1 у «Говерлі». Не в останню чергу через нього в оренду поїхав Беланда. Буяльський зрозумів систему гри Реброва і готовий розвиватися далі. Ба більше, створити у збірній динамі трикутник півзахисту. Розділяючи потенційних хавбеків збірної на групи за клубним принципом, в основі ставимо покращене взаєморозуміння між ними. Відтак, 3 півзахисників уже з «Шахтаря». Це альтернативна, захисна опція для більшої варіативності тактики збірної. Малишеві Степаненко – яскраві руйнівники. Саме їх, а ще Коваленка, Луческу наразі бачить в основі гірників. 2 сильних сезони у «Зорі» повернули Малишева у «Шахтар». Свій міжнародний потенціал півзахисник показав проти «Шальке». Робота над першою передачею – це наступний етап. Етап для кроку у збірну. Я вірю в усіх футболістів, які виходять на поле. Малишев і Коваленко показують хорошу гру. Обидва вихованці – продукти нашої академії. І я впевнений, що вони дуже сильно бажають грати і надовго залишитися в основному складі «Шахтаря». Коваленкові лише 20, і його бачать реальним претендентом на єврозаявку. Він має футбольну сміливість, обіграш один в один – доволі рідкісна нині характеристика українських півзахисників. Зараз він покликаний замінити Тейшейру, але головні випробування для Коваленка розпочнуться у матчах із середняками чемпіонату, коли треба долати масовану оборону. Якщо впорається, гарантовано має отримати шанс від Фоменка. Євгенові Макаренку лише 24 роки, а здається, що він у футболі вже дуже давно. Футболіст, який майже рік страждав від травми, отримував рецидиви і тривалий час відновлювався. Нині повертається до гри. З команди тренуюсь достатньо велике кількість часу. Мені як-то легше в плані моральному. Я з хлопцями, можна сказати, в обоймі. Єдине, найголовніше – це виходити в стартовому составі на полі. Лівому оборонцю збірної Шевчуку не гарантована постійна практика в основі «Шахтаря». На проблемних позиціях крайніх захисників стає ще проблемніше. Якщо Макаренко проведе сильну весну, однозначно буде кандидатом у збірну.